які були, власне, пропонувалося 3 грамоти. Значить, до вчорашнього вечора в нас їх так 3 було. Але потім вималювалася ще одна четверта. Ну, але вона також нормально спроможна. У нас також, якось у Карлівці, у нас в основному всі сільські ради спроможні. Але вони розуміють необхідність проведення реформи, і тому ми будемо готові проводити реформу.